Ну, мне очень нас надо форму. Рада видать вас тут у всех. У нас сегодня первый всеукраинский форум инновации студентов, который проводится за поддержкой Министерства освіти и науки Украины, как частина выполнения темпус-проекту. Его назва – «Национальная освітня инфраструктура удосконалення инновационной и предпринимательской деятельности IT-студентов». Виконання проекту програми ЄС «Темпус-4» було розпочато 15 жовтня 2012 року. Це трирічний національний проект структурних заходів, цілями якого є: перше – розробка віртуального інноваційного середовища для українських студентів, науковців та фахівців в галузі IT задля поглиблення їх творчого та інноваційного потенціалу, відчуття спільноти у створенні нових продуктів. Друге – розробка національного стандарту магістра з інженерії програмного забезпечення з урахуванням дисциплін з інноваційної та підприємницької діяльності. Третє – створення набору рекомендацій для прийняття на національному рівні необхідної форми співробітництва університет-компанія з фокусом на інноваційну та підприємницьку діяльність студентів. За час виконання проєкту було отримано такі результати. Дуже коротко. Проаналізовано результати анкетування вишів щодо розвитку інноваційної діяльності в Україні у вищій освіті, проєктів та програм інноваційної співпраці університетів з компаніями. Результати аналізу узагальнено як звіт, який опубліковано та представлено Міністерству освіти і науки України. Міністерство надало позитивний відзив на матеріали звіту з рекомендацією використання отриманих висновків в подальшій роботі. Створені рекомендації з використання міжнародних моделей співпраці компаній з університетами, модель інфраструктури для співпраці університет-компанія, моделі студентської інноваційної та підприємницької діяльності у вишах, рекомендації по стандартам і моделям для вишів, які займаються інноваційною діяльністю спільно з компаніями в сфері IT. На базі Інституту Педро Нуниша, це Коїмбра, Португалія, проведено навчальний семінар для представників університетів щодо інноваційної стратегії університетів та моделей функціонування бізнес-інкубаторів. На базі українських університетів-партнерів проведена низка семінарів використання європейського досвіду з удосконалення студентської інноваційної та підприємницької діяльності ОВНЗ України, в яких взяли участь понад 150 викладачів різних вишів, що навчають IT-студентів. Розроблено віртуальне інноваційне середовище для підтримки функціонування екосистеми інновацій IT-студентів, задачею якого є створення відчуття спільноти між українськими студентами, науковцями та фахівцями в галузі IT задля поглиблення творчого та інноваційного потенціалу. Розроблено національний стандарт для магістрів з інженерії програмного забезпечення, який містить дисципліни з інноваційної та підприємницької діяльності. Партнерами з України, нагадаю, не усі знають, це Львівська політехніка, це Івано-Франківський університет, це Харківський національний університет радіоелектроніки і то організатор сьогоднішнього форуму – це Одеський національний політехнічний університет. І Вінниця, Вінницький університет. Прошу пробачення. Сучасні тенденції ринку IT-послуг України передбачають перехід від аутсорсингу послуг до розвитку продуктових компаній. Розробка інноваційних, конкурентноспроможних програмних продуктів є одним з пріоритетних напрямів IT-спільноти та держави. Такий перехід обумовлює нові вимоги до випускників ВНЗ, а саме наявність навичок інноваційної та підприємницької діяльності. Маємо надію, що перший всеукраїнський конкурс інноваційних стартап-проєктів студентів IT-напрямів IT Евріка України та перший всеукраїнський форум інновацій IT-студентів є наступними вдалими кроками щодо підготовки фахівців, яких потребує суспільство. Ми вдячні всім, хто підтримав наш проєкт, а саме генеральним партнерам конкурсу, компаніям Sigma і IKEA, організаційному партнерові, який нас приймає, Impact Hub Одеса, і всім небайдужим компаніям і особам, які знайшли можливість прийняти участь у форумі.
Особливу подяку ми маємо висловити Міністерству освіти і науки України, які активно підтримують проєкт в цілому та безпосередньо приймали участь в організації конкурсу і форуму. Зараз я представляю і надаю слово Ірині. Учасників конкурсу і заходу, і для нас цей захід є вкрай важливим. В основі успіху кожної людини, компанії або країни лежать інновації. І спільного позитивного результату можливо досягти лише шляхом синергії та поєднання зусиль. Ми влади бізнесу та творчої молоді. Ми вас підтримуємо і віримо, що разом нам вдасться змінити країну на краще і світ. Стів Джобс колись сказав, що люди, яким настільки бракує клепки, що вони вірять в те, що можуть змінити світ, насправді і змінюють його. Я вірю, що ми з вами є ці люди, і я усім нам бажаю успіху. Дякую. Дякую за привітання. І слід також відзначити, що безумовно особливий внесок в організацію форуму внесла команда Одеського національного політехнічного університету. Дякуємо дуже їм за це. Слово для привітання від господарів надається проректору Одеського національного політехнічного університету Сергію Анатолійовичу Нестеренку. Будь ласка. Добрый день, коллеги. Я с большим удовольствием по поручению администрации Одесского национального политехнического университета хочу приветствовать всех участников этого первого форума. Это форум первый, но я глубоко убежден, что он будет, безусловно, не последний. Наверное, среди айтишников бессмысленно говорить о важности этого проекта. Мы все понимаем, что IT-стартапы – это архиважная вещь. Но мне хотелось бы сказать, что наш университет участвует в десятках проектов. И, положа руку на сердце, я хочу сказать, что этот проект один из самых интересных и самых креативных, в котором принимаем участие. Наверное, политех не случайно является организатором первого форума, потому что мы один из старейших университетов города Одесса, нам 97 лет, и мы будем отмечать скоро столетие нашего юбилея. Мы самый крупный технический вуз на юге Украины, в нашем университете занимается более 15 тысяч студентов, у нас 4 колледжа, 13 факультетов, 62 кафедры, и мы готовим специалистов и магистров по 65 специальностям. Но самое важное, что практически по всем специальностям важные компоненты обучения студентов являются IT-подготовка. Наверное, и Одесса не случайно выбрал в качестве города, где проходит этот первый форум, потому что, если мы посмотрим на 200 с небольшим лет назад, то Одесса был прекрасным стартапом, градостроительным, в результате которого в этой степи, возле моря, появился тот город, где мы сегодня с вами находимся. Поэтому энергетика Одессы ориентирована на удачные стартапы. И это, мне кажется, здорово. Я желаю вам всем успехов, желаю удачи. И независимо от того, какое место займет ваш проект, я считаю, что вы все победите. Потому что ваши проекты уже лучшие, лучшие из тех 400, которые были представлены на этот конкурс. Поэтому я желаю вам успехов, успехов сегодня, успехов вашей дальнейшей жизни, еще много-много вам удачных стартапов, а нам всем ветра неба над головой. Успехов, ребята! Шановні учасники, ви знаєте, що в межах форуму проводиться фінал конкурсу IT Еврика Україна. Конкурс проводиться за двома номінаціями. Краща інноваційна ідея та краще інноваційне рішення. Ідея, рішення. На першому етапі конкурсу, який проходив з 15 вересня 2014 року по 30 листопада, студенти ВНЗ України подавали свої роботи відповідно до вимог положення про конкурс. Опис, бізнес-план, відеопрезентація. За результатами першого етапу було зареєстровано 442 проєкти і 800 студентів з більш ніж 20 ВНЗ України. На другому етапі конкурсу, який проходив з 30 листопада 2014 року по 30 грудня, відбувалася оцінка проєктів експертами конкурсу. В якості експертів були запрошені провідні фахівці в IT-галузі з європейських і вітчизняних ВНЗ та організацій. За результатами другого етапу були визначені
по 5 команд фіналістів у кожній номінації. На третьому етапі конкурсу, який проходив з 1 лютого по 28 лютого 2015 року, команди-фіналісти проходили регіональні тренінги. Результатами проведених тренінгів стало підвищення якості презентації проєктів і рівня підготовки фіналістів. Фінальний етап конкурсу ми проводимо сьогодні. Дозвольте представити членів журі, які будуть сьогодні оцінювати роботи фіналістів. Це, по-перше, Ханс Лунберг. Віце-президент Європейської академії менеджменту Брюссель Бельгія, сеньор-лектор підприємництва Лінеус університет Векше Свіден. Наступний член журі Ніклас Мамрос. Вадим Роговський. CEO IT інкубатора Веннабіз, Одеса, Україна. Наталія Потапова. Тренінг-менеджер компанії Sigma Software. Віктор Каук. Програмної інженерії Харківського національного університету радіоелектроніки. Так, це усі члени нашого журі.